Мати забирає Кіру зі школи рано. У дівчинки вдвічі менше уроків, ніж у її однолітків. Втім, вчитися першокласниця просто обожнює. Щоправда, на фізкультуру вона не ходить. Ну, хожу іноді на вулицю. Постояти рядом з учителем, подивитися на других. Моя сама головна мечта – бути здоровою. Кіра виглядає, як звичайна дитина. Так само любить гойдалки та гірки. Але кожен крок дається їй на силу. Вона народилася з пороком спинного мозку. Першу операцію Кірі провели ще у 3 місяці. Наступну – коли дівчині виповнилося 2 роки. З тих пір вона часто гостя у кабінеті невролога. Йде ущемлення, зажаття нерву, які пережимають нерви слідуючі, і виникає напряження в мишцях. І найбільша проблема, яка у Кіри існує, помимо того, що нету двигательной активности, нарушения, калоотделения и мочеиспускания. Мати не втрачає надію на краще життя для Кіри. Звісно, стараюсь держатися, вірю в лучше. Очень вірю в то, що все-таки це произойде, і мій ребенок буде таким же, як і всі, повноцінним, нормальним ребенком. І що свершиться її мечта, і вона буде ходити, як всі дітки в трусиках, а не в підгузнике. Головний ворог дівчини – це час. До того, як організм дитини почне активно рости, необхідно провести термінову мікрооперацію. Зробити її можна в Ізраїлі. Вартість такої процедури для батьків непідйомна. Вони вже витратили всі свої заощадження на ліки, тому змушені звернутися за допомогою до глядачів. Реквізити та номери телефонів ви зараз бачите на своїх екранах. Не залишайтеся байдужими до чужої біди. Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.